Всім привіт, це Юра, і я записую цей вступ вже після того, як ми записали говорилку. На жаль, я дуже сильно перевантажив свій мікрофон, тому звучав як із відра, і це було часто важко зрозуміти взагалі, про що я говорю. Тому я перезаписав частину своїх реплік, точніше, я от перезаписую їх зараз, і, ну, сподіваюся, так буде краще. От, якщо ж ви хочете оцінити мої старання і слухаєте це на Ютубі, то поставте лайк, підпишіться. А якщо ви слухаєте на якійсь подкаст-платформі, теж поставте там 5 зірочок. Я вам за це дуже дякую. От, цього разу на говорилці в нас була тема зміни роботи і ходіння по співбесідах. Отже, так, починаємо тему ходіння по співбесідах. Що, хто хоче почати і що ви про це, точніше, про співбесіди можете сказати? Можу сказати, що вони повинні бути, бо і бажано на регулярній основі. Бо коли ти потім поринаєш у весь цей світ співбесід, то з першого разу досить важко. Ну, багато чого ти вже в своїй статті про співбесіди розказував, але треба просто більше практикуватися все це. Тут, звісно, питання, скільки часу ти будеш витрачати на все це, але якщо якось алайнити і після роботи співбесідись, то, думаю, це буде тільки в плюс. Ну і за часів, коли ми всі працюємо віддалено, то ця співбесіда – це така собі міні-конференція, куди ти прийшов, послухав, як в інших, про себе розповів все таке. З приводу того, що треба ходити по співбесідах, я погоджуюсь. Я раніше сам робив це десь раз на півроку. І це прикольно не тільки тому, що можна підкачати свої скіли саме проходження співбесід, а ще й подивитись, в принципі, що зараз потрібно на ринку, яких спеціалістів шукають, ну і, звичайно, скільки за це готові платити. Плюс зараз з переходом на ремоут це стало ще простіше, тому що раніше треба було хоча б на якийсь етап їхати в офіс, і отже, або ви працюєте в якійсь компанії, типу Netflix, які, ну, хоч як мінімум на словах, заохочують ходити по співбесідах, або ж вам треба було брати вихідний, там якийсь відгул, відпустку і так далі. А ти ж недавно ходив по співбесідах. Розкажи, що там? Та я й продовжую ходити. Зараз ось якось пройшов декілька етапів, якось сумно стало і, ну, як... Це нюанс того, що ти, типу, без роботи ходиш по співбесідах, а от якщо ти з роботою ходиш по співбесідах, то якось веселіше. Сумно саме тому, що без роботи ходиш, чи якісь приколи саме з співбесідами? Чи сумно? Ні, ну, тобто виходить так, що ось ти пройшов, наприклад, там 6 етапів співбесід якусь компанію, і все наче виглядає добре, але ти насправді не знаєш, чи дадуть тобі офер, чи там будеш ти далі співпрацювати з цією компанією, і ти там подивився, як вони там класно, не класно, які в них проблеми, і тобі загалом все подобається. Але, ну, там, якщо б я, наприклад, би мав роботу, так, то якщо б мені, от, наприклад, відкажуть, відмовлять, то мені б це було б не так критично, так, звісно, бо в тебе є бекап, і ти там думаєш, ага, можна такі самі штуки імпрувити на поточному місці роботи. А от якщо тобі відмовляють, і ти хотів в них працювати, то це, знаєш, як на землю тебе повертає і стає трохи сумно. Не знаю, як з цим боротись, це, мабуть, типова ситуація для тих, хто шукає роботу без роботи. А ти в якій країні шукаєш? Я по Європі дивлюсь. Ну, я знаю, що там все добре, тобто я, наприклад, аплаївся в компанії там в Німеччині, і в них навіть рекрутери можуть тобі до місяця відповідати. Тобто в Україні ти міг там буквально там за 2-3 тижні змінити місце роботи. Це з виходом
нове місце. А тут, виявляється, треба по півроку чекати, поки ти отримаєш офер, якийсь фідбек і все таке. Все досить повільно. Ну, це ще може бути тому, що зараз багато компаній самі не знають, що робити. У мене була така смішна ситуація, якраз от про проходження співбесід. Співбесідувався з однією компанією. Ну, як співбесідувався, це гучно сказано. У нас було аж одне інтерв'ю з рекрутером. Але інтерв'ю, до речі, було прикольне, бо рекрутер мав прям презентацію, чим займається компанія, що вони роблять, для кого, кому продають і так далі. Але потім мені назначили друге інтерв'ю. І в якийсь момент його, ну, канцеляють просто івент в календарі. Я їм пишу, мол, чо да как, там, чи буде, чи не буде, чи вирішили вийти з іншим кандидатом. Мені відповідають, що, типа, сорі-сорі, у нас тут, коротше, у нас тут issues, тому, в общем, ми вам напишемо. Я такий, ну окей. І потім читаю в Твіттері у Гергеля Ороша про те, що ця компанія скорочує там щось 85% співробітників, типа, CEO пішов, співробітників скорочують, і взагалі невідомо, що буде з компанією. От така історія. Ну і тому мені здається, що дуже часто так відбувається, що самі компанії ще не знають, як що в них буде, і, ну, особливо, якщо компанія вже там більш-менш велика, може бути таке, що одна рука не знає, що робить інша, і, типа, рекрутери там продовжують наймати, проводять співбесіди і так далі, шукають кандидатів, а потім в якийсь момент інвестора телефонують і такі, воу-воу-воу, щось не то, треба, давайте різати кости, давайте щось робити. Ну і починаються скорочення, замороження найму і так далі. У мене у знайомого була така ситуація, він проходив співбесіди в Кларну, це сервіс цих відкладених платежів, і причому він проходив співбесіду в Канаду, і вже все, йому дали офер, він там вже спакував чемодани, і тут якраз у них починаються лей-оффи, і вони йому, ну, фактично відзивають офер, кажуть, що, ну, сорки, наступний раз. Вот, так що і таке буває. Ну, саме в Канаді вже таке враження, що найглибша криза пройшла. Тобто, в принципі, найбільша дупа була перший квартал. А зараз вже риночок почав рухатися, бо нові бюджети пішли. І, в принципі, виявилось, що навіть тих, хто кого скоротили, роботу потрібно комусь робити. І вже почали рухатися назад наймати. А ще є такий момент, що це стосовно великих компаній, що нормальне явище, коли одну якусь організацію дуже значно скорочують, в той час якусь іншу організацію хайрять значно. Але це такий момент, що ті люди, яких скорочують, в них досвід нерелевантний тим, кого наймають. Ну, наприклад, скорочують класичних хлопців і наймають всяких там клауд-інженерів. Слухай, ну мені здається, це більше не про ситуацію на ринку, а от коли Oracle скорочував Sun Microsystems, вони ж тоді теж скоротили купу людей, ну тому що, типа, все, технологія мертва і на що її тримати, тому мені здається, це, ну, такий органічний процес, який може статися не тільки в рецесію. Ну, ясно, що коли риночок піджимає, то ти починаєш більш активно шукати, а що там в тебе є порізати. Ну, але таке може статись не тільки в рецесію. Ну, просто під час рецесії купа проєктів, які там якось там жили, і там на них були гроші, типу, ну, нехай живе собі, та, може, щось там коли. То під час рецесії все, що там якось не дуже добре живе, це йде на мороз. І оті всі, кого там збиралися, масово скорочують. Тобто всі там плани, які були, їх ріжуть. Ну, а другий моментаж ріжуть кількість бізнесів всередині існуючих компаній. Але в той самий час, ну, я бачу, що в Україні зменшується значно найм, в Європі теж, але в Північній Америці насправді він збалансований. Тобто одні компанії скорочують, інші наймають. І, в принципі, я от жодного досвідченого розробника тут не знаю, хто там кого скоротили і хто там більше місяця шукав роботу. Тобто майже всі знайшли швиденько щось гарне, і багато хто знайшов зі значним рейзом компенсації. Люди масово змінюють місце роботи? Так. Чи масово залишаються без роботи? Та не дуже. Гарний поінт про рейз, тому що
Ну, я не можу сказати, що зараз в Європі не наймають. Наймають, і в LinkedIn пишуть, і там співбесіди є. Просто десь в 2021 році була якась така унікальна ситуація, ну, що прям була лихоманка найму, прям всі шукали всіх, і можна було стрибнути там в іншу компанію на якийсь там плюс 30% рейз, ну, ще для Європи досить суттєво. Вот. І зараз можна поміняти роботу, просто вже, ну, отак от просто перейти в іншу контору і отримати плюс купу бабла вже набагато складніше. Ну, і це печально, звісно, але з іншого боку, мені здається, що от за рахунок цієї кризи якось відрізалось багато таких компаній, які, ну, які непонятно були для кого, що там, що вони там, умовно, вони роблять якусь там платформу для платформ, а для кого вони там роблять, кому вони це продають, як, неясно. Ну, і мені здається, що такі бізнеси, вони, в принципі, не були sustainable, і в якийсь момент вони б завалились, і тут більше питання про те, скільки демеджу вони там за собою потягнули. Якщо цікаво, можу розповісти, як виглядає досвід найму з точки зору наймаючих в Канаді. Ну і як ходив по менеджерських позиціях тут. Так, да, давай, я потім про Німеччину можу розповісти. З точки зору наймаючих завжди розглядають, ну принаймні в нашій компанії, персону, яка буде, так би мовити, тішепити. Тобто не тільки суто свою точку там знає, а ще й те, що навколо. Тобто, наприклад, якщо ти інфраструктур інженер, то очікується, що ти ще трохи розумієшся, як там воно білдається, трохи розумієшся в мережах, як воно там працює під капотом, і, можливо, ще там трохи в бази заглядаєш або щось схоже. Якщо ти DevOps, то очікується, що ти більш-менш розумієшся ще й в інфраструктурі, а не тільки в білд-системах. І в тому стеку аплікацій, які ти збираєш, і ти це все можеш автоматизувати. Тобто той самий лідкод та той самий системний дизайн, який очікується. Плюс, якщо ми кажемо про сеньорів, то це ще досвід менторства і планування проєктів. Ну, тобто, наприклад, тобі як сеньору кажуть, от дивись, нам потрібно там, не знаю, мігранути чи розгорнути аплікацію, в якої очікується якісь отакі ворклоуди. Як ти це сплануєш, скільки це займе часу? І ти, як сеньор, маєш там задати декілька, ну там, якісь питання по ходу, і намалювати якийсь там певний чарт або хронологію, що за чим ти будеш робити, скільки це часу займе, і які тобі додаткові ресурси потрібні. Ну, наприклад, ти мігруєш з on-prem-у в куб, ти кажеш, ага, в нас апка не cloud native, мені, мабуть, знадобиться ще один full-time backend developer, щоб адаптувати ту апку, працювати нормально в кубі. Ну і через фоллоуапи, в принципі, зрозуміло досить швидко, що та людина знає, що вона робила чи не робила. Та? Тобто бумажні кубернетес-експерти відсіюються таким чином, тобто ті, хто насправді такого ніколи не робили. І так само купа народу відсіюється, які сеньорами або сеньори є тільки за кількістю часу, а не за скопом роботи. І в принципі тут очікується, що людина, якщо це middle і вище, що в неї є певний ownership стосовно роботи. Тобто це не менеджер буде бігати до інших департаментів і казати там, от нам там хтось потрібен, зробіть таску, щоб там хтось щось, не знаю, хелс-чеки поробив нормальні. А цей інженер може внятно зробити таски, поговорити з продакт-менеджером, чи хто там виставляє пріоритети, чому це можливо донести, і потім робити фоллоуапи, поки це не зробиться, щоб він міг зробити свою роботу. А не так, що я заблокований, тому що нема хелс-чеків, мігрувати ніхера не буду. Ну і в принципі сам цикл найму, тобто народ дивується, чого це займає так купу часу. Це ж спочатку ми маємо узгодити бюджет. Після узгодження бюджету певного, тобто бюджет відомий завжди, заздалегідь. Тобто вони заздалегідь знають, скільки людина коштує, скільки є бюджету на це, і досить швидко можуть це узгодити чи не узгодити. Але це є момент
тиску на кандидата. Наскільки кандидат хоче працювати в компанії. Тобто, якщо кандидат не дуже хоче, тобто, то, ну, пофіг, я знайшов там на 10 тисяч на рік більше. Ну, тоді вибачайте, до побачення. Та? Якщо кандидат зацікавлений, тобто він готовий торгуватися, шукати компроміс, то, в принципі, підняти можуть, але дивляться на реакцію людини. Тобто, не дуже хотілося, не дуже хотілося. Другий момент, що коли відбувається найм, зазвичай процедура включає декілька людей з експертизою, але це можуть бути люди з дотичною експертизою. Наприклад, під час найму інфраструктурного інженера може прийти якийсь сеньор бекенд-інженір, можливо, хтось там з дати інженірингу, чи хтось там дотичний, хто допоможе зробити оцінку цих додаткових скілів. Тобто, наприклад, людина каже, я там шарю в інфраструктурі і маю досвід там з базами даними або з даталейками. Такі, о, супер! Ми тоді ще хлопців, які шарять в даталейках, підключимо. І отут є момент, що зібрати з усіх цих людей досвід фідбек може бути проблемою, бо в великих компаніях ці всі процеси зазвичай відшліфовані. Відомо, хто куди як пише, все швидко, класно. В менших компаніях, ну це я в нашій компанії бачу, і те саме бачив в купі інших компаній, ну десь там до тисячі людей, так скажемо. Коли люди там були на сесії, вони щось там ще пам'ятають, але HR потім має за ними бігати і збирати той фідбек, щоб разом це все зібрати і подивитися. Це перший момент. Другий момент, що в передостанній момент якийсь там лінійний менеджер або там інженерний менеджер може сказати, а я ще хочу поспілкуватися особисто, обрати кандидата. Так ми отримуємо там 5-6 етапів співбесід, і воно там між ними ще тижнями. Тому що оцих всіх людей узгодити між собою у часі – це є челендж. Ну, насправді це криві процеси, але якщо компанія не наймає там тисячами кожен рік постійно, то в них і не буде такого великого, як відшліфованого процесу найму. Ну, така штука. Ну, і з точки зору, можу розказати, у нас були лей-офи восени, і, відповідно, я дивився на запасні аеродроми, походив, що потрібно на інженерних менеджера. Так, ті самі в Канаді, так, тобто в мене є тут вже релевантний досвід, був в Україні, отримав тут і пішов з ним далі. Від інженіринг менеджера хочуть систем дизайн, не дуже хардкорний, але дуже, я так розумію, має велике значення, як це не дивно звучить. Другий момент, що деякі компанії, навіть не фанг-лайк, хочуть якийсь там лідкод, ну такий собі, easy, medium, не дуже хардкорно, але це обов'язково, тобто, що інженерний менеджер має мати досвід кодування і не такий вже поверхневий. Ну і купа на софт-скіли, тобто як ти розрулюєш конфлікти, як розрулювати інтереси декількох стейкхолдерів, планування. Один з, ну не стартап, це компанія, вона спеціалізується на автоматизації для вантажних перевезень, тобто в них там, ну такий собі Uber для дальнобоїв. І от в них, наприклад, було цілих 2 сесії по годині, де ми гралися в планування проєктів. А що, якщо там люди всі захворіли, якщо ковід, якщо інопланетяни, як такі риски враховуєте? І це було з двома різними рівнями менеджменту. Тобто спочатку був сеньор-менеджер, одна сесія, а друга сесія була з VP of Engineering. І ми там втрьох сиділи і рахували ці чарти по годинах, по людях, скільки часу це все було. І порівняно з Україною, це значно такий прискріпивший процес, бо на менеджера в Україні, ага, ти сеньор, не хочеш кодити, ну іди там менеджер, погнали. Ну і таким чином ми мали купу посередніх менеджерів і втрачали гарних інженерів. Тут з цим, так сказати, більш прискіпливо обирають. Це не гарантія, звісно. І ще такий момент, що тут дуже менеджер зазвичай це людина, яка допомагає спеціалістам робити свою роботу, а не керівник, який каже їм, що і як робити.
що цікаво, компанії, в яких очікується, що ти будеш саме керувати, платять значно менше, ніж компанії, де ти очікується, що будеш допомагати. Ну, для порівняння, різниця приблизно 100 тисяч. Тобто 150 тисяч – це керівник, який буде менеджити саме то, що як робить. І приблизно 250 тисяч в середньому – той, хто буде узгоджувати, прибирати блокери, бюджети і розрулювати. Ну, в мене все. Ну, я тоді можу розказати свою історію. Це, ну, я не ходив на менеджерські співбесіди, це був інженіринг, тобто Site Reliability Engineer рівня senior slash lead slash staff в різних компаніях, воно по-різному називається. Ну і це Берлін, Німеччина. В цілому я в тій статті дійсно описав в загальному, як воно виглядає, тобто є декілька етапів там знайомства з компанією, завжди є якийсь кодінг, це зазвичай або домашні завдання, або лайфкодінг. От минулого разу в мене якраз був лайфкодінг, там типу якась Cloud IDE, де вже підготовлено якийсь темплейт, якесь базове завдання, ну і ви там сидиш, пишеш код, сидять інтерв'юєри і там задають якісь питання, ну і відповідно можна подивитися, як людина думає, там обговорити якісь моменти дизайну і так далі. От, потім систем дизайн. Ну і систем дизайн, знову ж таки, з мого досвіду, я бачив два різних види систем дизайна. Один такий, коли ви просто там сідаєте перед реальною або віртуальною білою дошкою і починаєте щось малювати. Там, я не знаю, давайте побудуємо Instagram, давайте побудуємо сервіс зберігання файлів. І ви там малюєте якісь схеми, там обговорюєте, якщо так, якщо не так, якщо навантаження, якщо мультіріджен і так далі. От. Або буває такі більше, як кейс стаді, що типа, ну давайте уявимо, що нам треба зробити те, як ми будемо це робити і так далі. От в мене цього разу було без дошки. Ну і потім, да, і потім інтерв'ю з менеджером. І там, от хоча цього разу інтерв'ю з менеджером було, і ми з менеджером, ну, фактично, весь час просто говорили про Кубер. Там менеджер, він теж вийшов з інженіринг-бекграунда, і, ну, і, да, і от ми весь час інтерв'ю там говорили про якісь аспекти Куба. Ну, от, таке теж буває. От, а, ну, в цілому, ну, це от за цей момент, а за, взагалі, коли там ходив по співбесідах, от, ну, я погоджуюсь з Андрієм, що особливо, коли ти ходиш на багато компаній одночасно, це складно, ну, оскільки, да, там особливо, коли є ще якась основна робота, яку треба робити, і плюс там якось готуватися до цих співбесід, там проходити їх. І колись я ходив одночасно, співбесідувався одночасно в три компанії, і так, це було досить складно. От. Але з іншого боку, да, я розумію, що, ну, якось стратегічно є сенс якраз співбесідуватись в багато місць, тому що, ну, ти ніколи не знаєш, що буде. Да? Там, ти ніколи не знаєш, що ці зараз заморозять найм, ті візьмуть когось іншого, ті там ще щось, ті мало платять і так далі. І тому, ну, відповідно, чим в більше компаній ви співбесідуєтесь, тим більше ваші шанси знайти якусь класну роботу. От. А якщо з іншого боку розповідати, тобто з наймаючої сторони, то у нас, в принципі, цей процес теж досить стандартний. Є два технічних інтерв'ю, є одне з них загальний інший систем дизайн, є інтерв'ю з менеджером, є домашні завдання. Ну, в принципі, тут все дуже стандартно. І навіть колись я в каналі шерив статтю цієї Charity Meyers, де вона писала... Стаття називається «Choose Boring Technology», «Not Technology», а «Choose Boring Culture». І там вона пише, що, ну, не потрібно, коротше, щось видумувати, якраз таке креативне по культурі, і, в принципі, якщо щось працює для багатьох компаній, то воно, скоріше все, буде працювати для вас. І зі співбесідами, ну, так само, цей процес, він вже якось більш-менш вибудований, і, ну, так він не ідеальний, так там є багато чого поліпшувати. Але він працює, ну і якось так. А якщо говорити по скілах, чого ми чекаємо, то, ну, звичайно, да, ми чекаємо того, що людина вміє робити те, що їй потрібно буде робити.
Але тут теж є така штука. Ми почали це в компанії зараз. Ну, я вважаю, що пізно почали, але краще пізно, ніж ніколи. Що ці скілсети ми почали їх розбивати не просто на платформу, а по командах. Ну, тобто, наприклад, якщо моя команда займається кубернетісом там і пише на Go, відповідно, нам потрібна людина, яка шарить кубернетіс і може писати на Go. Але нам там не так критично, щоб це був якийсь там бог Дженкінса, чи там людина досконально знала, як розподіляти індекси в Еластіку. Але з іншого боку, команди, які там займаються якраз Дженкінсом і Еластіком, то для них це може бути зовсім навпаки. Ну, і я вважаю, що це така от досить здорова практика в компаніях, тобто розібратись, а що дійсно, ну, хто, який спеціаліст дійсно вам потрібен, і це все чітко прописати. Тому що, так, всі говорять про T-shaped і про те, що, ну, не потрібно зациклюватись на чому одному, ніколи не дивитись по сторонам, і навпаки, краще мати трохи ширшу експертизу, але в той же час, ну, неможливо знати все. І, відповідно, якщо ваша вакансія виглядає так, що потрібно робити і те, і се, і п'яте, і десяте, то, ну, до вас буде просто менше толкових людей подаватися. Бо я, наприклад, навіть по собі сижу, що якщо я відкриваю вакансію і бачу там якийсь там хмару тегів з усіх технологій на ринку, то просто, ну, навіщо це, да? І так само все одно потім на співбесідах будеш питати, так, а чим безпосередньо потрібно займатися, да? Там які day-to-day tasks і так далі. Ну, повертаючись до скілів, на що ще дивимося? Ну, дивимося на те, що людина, в принципі, вміє вирішувати поставлені задачі. Тобто, так, зараз там якісь скіли, їх можна там, якщо що, довчити, можна почитати, там, я знаю, з чатом GPT вже поспілкуватися. Але от якраз цей, ну, жодна з цих технологій, вона не замінить оцей от troubleshooting mindset, problem solving mindset, і тому це важливо, щоб у людини таке було. От, а ще згадав, був прикольний твіттер-трет у тієї самої Charity Mayers. Він був, правда, про full-stack інженерів, але там, ну, коротше, її поінт був в тому, що full-stack інженер це не означає, що ти там, не знаю, сьогодні верстаєш фронтенд, завтра пишеш бекенд, а післязавтра там драйвер для відеокарти. Але це означає, що ти як інженер береш якусь фічу і доводиш її до кінця. Тобто ти не зачкриваєшся, да, в своїй бульбашці, що ти, я не знаю, там, якщо ти робиш фронтенд, то все, ти там зверстав, а як воно, що воно, то вже і те, і таке. Або ти там робиш бекенд, і все, там REST віддає, а як воно там, що треба 100 запитів зробити, щоб відмалювати одну сторінку, то вже не твої проблеми. І це, ну, це якраз про цей от mindset, тобто це плюс-мінус те, що намагався зробити свого часу DevOps, да, про те, що ми не закриваємося в бульбашці, а думаємо також про те, як працюють інші люди. От, ну, отак от, згадав. Головне, щоб людина залишалася людиною. Скільки я працюю, все більше бачу, що culture – це саме головне, що повинно бути в компанії. Щоб люди вміли друг друга слухати, щоб були емоціонально стабільні та емпатичні. А так, технічна складова, вона завжди може бути надибана, коли потрібно. Принаймні зараз зі всіми цими AI-ями це все більше і більше буде проявлятися, на мою думку. Я ось зараз їду в офіс казати goodbye половині своєї команди після звільнення. Це звільнили? Перший... Тебе звільнили? Я залишаюся, але ні, в мене все гаразд, я залишаю. Ну як гаразд? Я залишаюся, але роботи стільки ж залишається теж, а людей половину менше. Це може означати те, що цікавим і запланованим може не бути шансу зайнятися в цьому році, бо треба буде підгрібати роботу інших. Ну і робити багато репріоритизації. В мене восени був такий драматичний досвід, коли
Наняли людей, спочатку дали бюджет, а через два місяці сказали, сорі, ми маємо порізати бюджет в половину, обирай, кого ти звільниш. Ти такий, типу, бля, я ж тільки цих людей взяв. Там тільки торгувалися, щоб їм там покраще дати там офер, щоб вони там де-інде не пішли. Ти такий, бля, не рекомендую. Як ти це робив? Як ти це робив? Це дуже цікаво. Бо я свого менеджера питав, але він не відкрив карти. Ну, тобто, маючи горизонт планування, певний, хоча б на квартал, ти дивишся, які з цих людей, ну, як то кажуть, дають більший імпакт, так? Ну, наприклад, в мене був хлопчина, який був фронтлайном, тобто робив купу всього руками і спілкувався безпосередньо з співробітниками, і був інший хлопчина, який працював над автоматизацією. Тобто він суто інженер, який пише там скрипти, інтеграції, всю цю срань. Я розумію, що той, котрий працює зі скриптами, автоматизує, він все ж таки більший імпакт дає, ніж той, котрий з людьми. Наприклад, от нас скорочують, потрібно виробити 50 акаунтів одночасно. Той хлопчина, який то робить руцями, в нього це займе там більше години нормально все зробити. Той, котрий пише скрипти, інженер, він там годину пописав, годину потестував, каже, все, от скрипт, за 10 секунд все виробить, все зробить. Там піввідключає всі доступи, все буде нормально. Ну і ти такий визначаєш, хто є критичний для, в принципі, надання сервісу або там для подальшої роботи, а хто не є критичний. І з одного боку всі щось роблять, з іншого боку, якщо ми перестанемо посміхатися і просто зробимо кнопку або інструкцію, або скажемо сюди писати тікет, коли займемось, ну, це погіршує досвід, але в принципі працювати можна. І навпаки. Ну от така херня малята. Так, а те, що ось цю всю автоматизацію скоро можна буде писати за допомогою AI всяких чат-ботів. Краще залишати людей, які вміють комунікувати та розуміють бізнес. Да, скоро. От прям побігли. Не знаю, як не інженер кажеш. Реалістично, от зараз, так, AI – це дуже просунутий автодоповнювач. От якраз комунікувати він може. Да? Тобто, наприклад, ці чат-боти, тобто купа людей з першої лінії саппорту, вони зараз стали непотрібні, бо зараз може AI нормально підтримувати розмову реалістично, людина не зрозуміє. І буде це насправді навіть якісніше, ніж посередній працівник передньої лінії. Розумієш? А от писати якийсь складний код, а ще складніше задизайнити систему, пофіксити якусь недокументовану чи неочікувану поведінку, я дуже не скоро зможу. Розумієш, про що справа? Так, я розумію. Я просто, поки тебе не було, я казав, що мені здається, що головне, щоб людина залишалася людиною. Тобто дуже багато на людей, які можуть щось писати, тим паче, що рівень технологій він дуже високий зараз. Тобто не треба там зазвичай тобі там трейсити пам'ять або дебажити в продакшені. Всі ці пайплайни там і ну ви самі знаєте, там серверлес, всі діла. То на мою думку, ті, хто можуть гарно комунікувати, сприймати там бізнес, розуміти домен, в якому вони працюють, тут всі ці люди, вони будуть дуже, дуже корисні. Ну, слухай, це ж за замовченням. Це обидва мають? Ні, так. Я маю на увазі, що у таких крутих чувачків, які дуже гарно можуть розробити будь-яку технічну проблему, їх теж дуже мало. І тих, хто гарно комунікує, тих теж дуже мало. А ось тих, хто типу, трошки того, тих багато, на мою думку, їх якраз і, по-перше, попруть всякі чат-боти. Не попруть. Ну, я мав на увазі саме з інженіринг сторони. Ну, чесно кажучи, я з інженіринг сторони загрози від чат-ботів не бачу взагалі. Я, наче вже описував, можу розгорнути ідею.
Тобто ідея така, що бізнесу, насправді, який розвивається, завжди є нескінченний беклог бізнес-ідей, задач, які бажано імплементувати. І вони були б дуже хеппі, якби весь цей беклог швидше рухався наявною командою. Бізнес завжди незадоволений, як швидко воно робиться, вони хочуть швидше. І обмежені є тільки бюджет. І якщо за допомогою AI ця команда зможе писати там в 3 рази більше функціоналу за той самий час, вони будуть хеппі. Тобто їм не потрібно скоротити витрати настільки, щоб в 3 рази скоротити витрати і той самий скоп опрацьовувати меншою командою, а більший скоп опрацьовувати тією самою командою. Бо кожна фіча для бізнесу – це потенційні прибутки. Завжди. І якщо вони не хочуть вмирати, то їм фактично потрібно писати швидше, ніж конкуренти. І от суто з цієї точки зору AI інженіринг ще не дуже скоро видавить, якщо взагалі колись видавить. Суто через природу таку. Я не зовсім зрозумів думку, але я приведу свій приклад. От я там сиджу, якийсь комперізон роблю, там сервіс ми хочемо для моніторингу, наприклад, вибрати. І мені це там купа часу треба, щоб прочитати там дофіга документації, там якісь фідбеки, поспрашувати людей в китопсі, тому інше. І звести все це в якусь таблицю, яка дасть розуміння, ну, який з цих сервісів буде найкраще для нашої компанії там в цей час. А ну, я можу уявити, що через там 2-3 роки, там може навіть в наступному році, ти такий пишеш, що ось в мене така ситуація в компанії, і вхідні промпти такі робиш, і тобі AI каже, що ну дивись, от там в мене є база знань по цьому, і я тобі раджу там це, і це. І ти вже, ну, тут тобі настільки легше стає робити остаточний вибір, що за тебе зроблена вся ця нудна, брудна робота сортування інформації, там, відбірка і тому інше. Але є 2 моменти. Момент перший, що коли тобі AI це все напише, з часом там почнуться з'являтися зірочки, що оця відповідь спонсорована Datadog-ом. І поки що це не обов'язково, бо тільки це з'явилося, регуляції ще немає, але це підходить. Це буде гарантовано, бо вже є люди, які зараз працюють над тим, як просувати свої послуги в рекомендаціях AI публічних. Другий момент, що з точки зору бізнесу це супер, і це означає, що ти за 1 квартал зможеш не тільки моніторинг обрати, а ще провести перемовини стосовно, наприклад, стороннього, не знаю, CDN, і ще може витратиш додатковий час на розміркування, на що краще мігрувати, там, не знаю, ванільний куб, або якийсь менеджер куб, або якийсь комерційний дистрибутив кубу, порівняєш і ще скажеш, хлопці, дивіться, у мене тут було трохи вільного часу, я подивився, і якщо ми оцю штуку зробимо, в нас буде, не знаю, мультиклауд з коробки, без найму додаткових людей. Тобто оце бізнесу цікаво, а не так, що тебе замість одного кварталу наняти на місяць, а потім звільнити. Тобто точка зору така, що бізнес на кожні наші дії робить додатковий прибуток собі. І якщо ми можемо цих дій зробити більше в рамках того самого бюджету, йому цікавіше отримати більше прибутку, аніж отримати той самий прибуток при менших видатках. Бо бізнес фокусується на зростанні завжди. Не тут ще є такий момент, що ці експертні системи потрібно досить сильно верифікувати. Тобто якщо в тебе нема точних відповідей, щось базується на асампшенах, дуже часто асампшени експертної системи відрізняються від того, що ти бачиш насправді. Там вже залежить від того, наскільки вона спеціалізована. І чим точніше, чим більш спеціалізована система, тим точніше вона працює. Але ти не можеш до неї прийти, як до LLM, і спитати там, куди мені піти, що зробити, як жити. Вона тобі відповість щось, як жити, але воно може бути трохи нереальне.
Ні, то звичайно так і є, це все правильно кажеш, але вона, я не кажу, що вона замінить людей, я кажу, що вона допоможе їм робити їх рутинну роботу. І саме коли ти обираєш, кого залишити, а кого звільнити, ну, я би дивився того, хто зможе ось саме за допомогою цих тулів, тобто, яка допоможе обробити великі об'єми інформації, після цього донести все це, ну, скоригувати, як ти кажеш, там, зірочки оці, і донести до бізнесу. Це залежить від позиції людини. Бо в тебе є позиції, на яких потрібна креативність і інноваційність. Є навпаки, де потрібно просто зробити від А до Я. Є, де потрібно швиденько-швиденько хоп-хоп, хірак-хірак в продакшн. Є потрібно, де навпаки ми будуємо стабільну систему, якого там з пропер-інженірингом, скейлінгом, всім-всім-всім. І ці всі люди, вони всі потрібні. І просто вони мають бути на своїх місцях. І якщо в тебе робота, наприклад, передбачає, як в мене було питання скорочення саппорту, то я залишив ту людину, яка може дебажити і яка може то робити, а не тільки спілкуватись напряму з клієнтом. Бо якщо ми з клієнтом будемо спілкуватись просто через Jira, це ще прийнятно, а якщо не буде це кому робити, то це вже неприйнятно. Ну, далі ти вже дивишся, хто в тебе є критичний, хто є некритичний. Ну, тобто, насправді, критичні всі. Ти коли, ну, наприклад, от я там 3 місяці ходив, вибивав бюджет на цих людей, хедкаунт, і аргументував, чому без них жити не можна, як це потрібно. А потім приходить 2 місяці, тобі потрібно обрати, хто з них є менш критичний. Тобто ти сам витратив купу часу, доводячи, що кожна з цих людей потрібен, кожен цей спеціаліст потрібен. А зараз ти маєш обрати, який з них менш потрібен. І ти такий, типу, ну, бля, ну, вони ж всі потрібні, як так можна? І далі вже доводиться скорочувати, хто є життєво необхідний, а хто просто, ну, гарно мати, але жити без них можна. Так, це дуже нелегко. Мені всі ці скорочення нагадують под eviction в Kubernetes. Приходиш ти такий і починаєш рахувати, кого консампшн вийшов за реквести, за ліміти і все таке. До речі, може треба ChatGPT якраз спросити. В мене є такі-такі чувачки, в них є такі скіли та заслуги. І такий бюджет, і вони там коштують стільки. Розрахуй мені, як кого треба залишити, а кого ні. А, ну і цілі компанії. Треба теж надати. Коли ще буде тема про моніторинг? Я спеціально зайшов, щоб побалакати про моніторинг. І тут все. В людей інші білі. Може, вже всі зробили собі моніторинг та чилять. І я один тільки цією темою тільки почав займатися. Але я можу дещо сказати. Сьогодні я намалював діаграмку всіх тих сраних проксі, які в нас є, поки ти дійдеш до веб-серверу, і на кожній відмітив, типу, що я хотів би там бачити, якби я тестував це мануально, і потім почав дивитися, що там в Нюреліку є стулінгу, щоб ось все це швидко та зручно почекати. Хочу це зробити ззовні всередину. Типу, спочатку там якийсь, аби синтетик був, який пінгує, а потім вже глибше по кожній проксі дивитися, що там трапилося. Так, а що ти, Юр, поїдеш до Нідерландів? Та я поки не знаю. Насправді, таке, типу, це досі відкрите питання. Ну, коротше, ми зараз на тому етапі, що нам з дружиною просто треба сісти і вирішити взагалі, а що ми хочемо від цього життя, знаєш, типу, чи хочемо ми ще пожити в Нідерландах, чи не хочемо, чи може не в Нідерландах, і так далі. Ну, це ж я був, отримав офер в Берліні, але
там треба в офіс ходити, тому таке. І ми подумали, що якщо так, то може щось почекати там. Плюс у мене скоро спливає цей срок дії мого residence permit-у, а записатись на подовження – це просто якийсь unreal. Ну, причому не тільки там для мене, а якщо подивитись на там берлінський subreddit, він просто кишить темами, типа, в мене закінчується перміт, що мені робити, мені ніхто не відповідає, чи мене депортують і так далі. Так, а тобі, типу, треба, щоб компанія якась тебе взяла, щоб його продовжити? Ні, ну в мене ж зараз є робота. Я про Німеччину маю на увазі. У мене то зараз є робота. Тобто ну, це так, не те, так, що є. Я ось і не розумію, чому ти, типу, хвилюєшся за це, бо в тебе ж є робота. Так, але, ну, типу, це ж робота-то в тебе є, але в тебе ще має бути дозвіл на перебування в країні, на роботу в країні. А хвилююсь, тому що... Да, а воно да. не пов'язане, бо в UK ти, типу, ну, класична схема, ти skilled worker візу відкриваєш, і по неї, доки тебе компанія тримає, ти знаходишся в UK. Так, але в тебе 4 роки. Тобто через 4 роки ти маєш свій residence permit, ну, якщо це blue карта, да, конкретно blue карта в Німеччині, діє 4 роки. Після цих 4 років ти маєш собі вирішити, що ти робиш. Ти можеш подовжити blue карту. Ти можеш податись на те, що в нас називають ВНЖ, тобто на ну, в Німеччині це називають Niederlassungserlaubnis, тобто це типа дозвіл як постійне резидентство. От. Або ж ти кажеш, ну, все, було приємно, пока. І тут штука в тому, що чи є в тебе робота, чи нема, ну, окей, в тебе є робота, але це автоматично не робиться. Тобто так, роботодавці, вони зазвичай допомагають. Ну, якось, типа, але ж воно все, ну, як воно не було, воно впирається в того клерка, да, який сидить на стороні цієї. Так, там, так, я точно, там? До речі, не знаю, але мені здається, що в UK нема такого ліміту, типу, що там 3 або 4 роки. Мені здається, доки компанія тобі, якби, ну, ти їй потрібен, то вони тобі цю skilled worker візу. Може, просто вони продовжують її весь час, і це seamless для тебе, хз. Треба мені це почекати. Наскільки я знаю, ну, наскільки я читав, бо ми про який теж думали, ми думали про Лондон, але наскільки я знаю, там все, як то кажуть, все не так однозначно, тому що, та, з одного боку, в них є ось робоча віза, але вона чимось схожа на ту американську ельку, що, типу, ти прив'язаний до контори, і ти там працюєш. І, ну, так. Окей, якщо в тебе все склалось добре, в тебе класна компанія, класна там, класна тіма, тобі платять нормально грошей, ну, красавчик, типа, зашибісь. Але ж може бути інакше. І оце якраз прикол цієї блюкарти в Євросоюзі, що вона дозволяє тобі працювати по твоїй спеціальності. І то, там, типа, є умова, що ти маєш 2 роки опрацювати в там, у якогось роботодавця. Але в мене, наприклад, товариш тут, він пішов з контори раніше, і він просто написав листа в цей от, ну, в управління, да, там по іноземцям, написав листа, сказав, ну, отак і так, от я знайшов, типу, хочу перейти на нову роботу, чи маю я право, чи там то-сьо. Вони такі, ну, прийшли нам контракт. Він прислав їм контракт з новою роботою, сказав, да, все окей, переходь. А через 2 роки ти навіть не маєш їх питати про це. І в цьому якраз фішка блюкарти, що ти, типу, не прив'язаний до роботодавця. Так, ти прив'язаний до професії, ти прив'язаний до зарплати. Ну, в плані, що там є якийсь та, там, нижній порог тої зарплати. Але, в принципі, і все. І якщо ти працюєш в конторі, потім щось сталося, там, я не знаю, тебе менеджер змінився, і ти такий, блін, ні, все, не можу просто з ним працювати, вообще. Ти собі міняєш роботу в штатному режимі, без якихось там приколів. Але так, ти, ну, але через це... Воно якби виходить, що ти сам на сам із адміністративною цією машиною. От. Але як показує практика, ти і так знаєш сам на сам, що компанія, максимум, що компанія там, тобі може допомогти, це там найняти якихось чуваків, які, я не знаю, за тебе складуть листа і напишуть, чи там прийдуть з тобою, поговорять десь німецькою. І типа, ну хизи, чесно кажучи, мабуть, коли ти тільки-тільки переїжджаєш, це має сенс, тому що
ну, unless ти знаєш німецьку, да? Але навіть тоді це має сенс, тому що ти там все одно, мабуть, не знаєш якихось нюансів, там, які треба справки і так далі. А коли ти вже живеш якийсь час, то ти, в принципі, знаєш, де це все. Ну, знову ж таки, це ж не закрита інформація, да? Ти можеш все нагуглити, ти можеш все знайти і, ну, хизичі. Мені щось здається, що самому це рішать простіше. Так, я тебе розумію, про що ти. Так, а що ви з дружиною надумали? То що вам треба від життя? Я ж кажу, поки не надумали. Треба сідати думати. Треба мітинг замутити. Ще треба мітинг, так. У мене ж, я не знаю, здається, на минулій говорив, це розповідав, що в мене зараз дружина поїхала в Україну, от, а до мене приїхали коти. Тому у нас така рокіровочка. І от вона якраз повернеться, і будемо сидіти думати. Разом з котами. Бо їм же теж треба забрати. Ні, коти поїдуть. То на мої, то не наші коти. Ми свого котів забрали кота. Це був ще той експіріенс його ввести в UK. А в мене в дружини алергія, тому нам не можна кота. О, тому... то ти сублімуєш в питомці, я зрозумів. Тебе там котики в чаті. Це правда. А так що є в кого? Що ти хочеш в плані кар'єри змінити? Я маю на увазі. Я гадав, що Вен 26 там повинно бути гарно, типу топчик. Слухай, ну типу Вен 26 окей. Я не можу сказати, що це роботодавець, який типу там найкращий у світі роботодавець, але я не можу сказати, що це найгірший у світі роботодавець. Типу він ок. З точки зору кар'єри, мені насправді подобається те, чим я займаюсь. Це більше про... Це, мабуть, більше якраз про Берлін versus Амстердам, ніж про контора А versus контора Б. Те, що я казав, що я ходив по співбесідах, ну, я про це і писав, і це не є секретом, я це роблю якраз як таку от, як це сказати, тренування, да? Чи щось таке, типу, що там раз на півроку походити, подивитись, як, що воно на ринку, що дають, що не дають, які умови, чим треба займатись. Тому це більше не про компанію саме і не про кар'єру. Ну, в плані, очевидно, це про кар'єру, але це більше про оточення якраз, а не про роботу. До речі, я оце не пам'ятаю, казав чи ні. Треба шедулити мітинги з рекрутерами, і я знайшов сервіс Calendly. Вони просто вибирають будь-який доступний слот, і це знімає багато часу в комунікації з рекрутерами, коли вони хочуть там якийсь мітинг про дизайн, про бюсик і зв'язати з тобою. Бо деякі дзвонять там дуже рано і дивуються, чому це ти недоступний. А він платний, цей Calendly? Він безкоштовний, але там лімітований функціонал, що типу, ти можеш мати один темплейт для мітингу. Тобто, наприклад, тільки мітинг на півгодинки, а якщо там комусь треба півтори годинки, то ти повинен один темплейт виключити, а інший включити. Ну, загалом можна зрозуміти общий функціонал. Ясно. Я здається, щось таке бачу. Ну, походу, мені хтось з рекрутерів щось таке. Я так розумію, їх там де, ну, багато є таких контор, які щось таке роблять. Тому. Так, багато, але я оце обрав, десь рекламка вилізла. Понятно. Ну, я не знаю, до речі, от те, що рекрутери дзвонять, це прям якась європейська така штука. Мені прям дуже часто дзвонять. Як поважаючи себе міленіал, я ніколи не беру трубку. Ну, якщо ми про це там не домовились, прям, знаєш, там, чувак, там, давай зідзвонимося там о 2-й в середу. Я ніколи не беру трубку, але я не розумію. Да? Причому дуже часто таке буває. І це, ну, це вже більше, мабуть, до рекрутерів, ніж до... Типу, це все ще про проходження співбесіди, але вже більше якось до рекрутерів питання, бо... Якось подзвонив, ну там написав там який хлопчина в LinkedIn, там, типу, о, там так і так, така от контора, там, хорошо, домовились на час. Він дзвонить,
І далі в тебе просто, знаєш, чек-ліст. От ти чуєш, що людина, що перед очима у людини тупо чек-ліст, і вона по ньому йде. Коли, знаєш, ти такий, типу, там, о, привіт, типу, що ти, да, нормально, що ти, нормально, що ти робиш, ну, там, типу, от інженер, ага, ну, клавський. І потім, знаєш, такий, так, а ти працюєш з клаудами? Ти такий, да. А AWS? Ти такий, да. А Azure? Ти такий, ні. А Terraform? Ти такий, да. І просто, знаєш, такі, от, і це, коротше, дуже, дуже хріново, насправді. Тому, я не знаю, якщо нас... Так, виглядає дуже дивно. Насправді я прибрав свій телефон з CV і відразу після того, як скинув CV, скидаю лінк на Calendly, на мітинг, ну, щоб вони могли зашедувати мітинг, щоб вона мені в календарі вилазить. Там треба трошки розібрати, щоб вони не пхали мітинги дуже близько один до одного, там є налаштування, а то в мене перший час виходило, що в мене там три мітинги поспіль, і навіть немає часу в туалет сходити. Ну, в мене просто ще буває мітинги на роботі, знаєш, і типа мені більше проблема не мітинги, коли рекрутери один до одного близько, коли в тебе там, а особливо зараз, знаєш, коли в тебе робота ремоут, і відповідно зробити мітинг дуже просто. Ну, тобто як? Мені все ще більш подобається зробити мітинг ремоут, аніж коли ти сидиш, щось робиш, до тебе підходять до стола і такі, о, у нас тут такі важлива штука, давай, давай. Але іноді буває, що та, там, тобі рекрутери пишуть, там, ну, давай, там, я не знаю, в середу о 12, деякі чоловіки. В мене, коротше, в середу, тупо є час, я такий, є вікно, коли обід. От. Ні, ну так. В цьому ще прикол цього Calendly. Він в платній підписці дозволяє тобі додавати декілька календарів. Звісно, залежить, чи там дозволяють твоїй компанії через твій робочий календар, але там же є інтеграції. Зараз мені мітинги не так, щоб важливі, так я можу, наприклад, забити на робочі, бо зараз шукаю роботу, але там є функціонал, типу, підключити декілька календарів, і воно буде в них дивитись, і якраз таки буде шедулити свободний слот, який в тебе є, і по робочим питанням, і по приватним. Що, ну, подивись, там воно досить зручно може буде, якщо потрібно. Ну, мені наче зараз не потрібно, бо я ж кажу, я зараз от... У мене було пару співбесід, але я ж... Знову ж таки, оскільки я це роблю більше для спортивного інтересу, аніж для реального там, да, пошуку роботи, то я не аплаю. Тобто я, типу, знаєш, коли мені пишуть кудись LinkedIn і там якась цікава штука, я такий, окей, давайте поговоримо. Але я не йду і не аплаюсь директ. Да, там, я не пишу рекрутерам, і відповідно я не можу сказати, що навіть там, навіть в кращі часи в мене не було прям, типу, такого моменту, що там в тебе є, я не знаю, ти там не знаєш вже, коли, куди скеджулити ту співбесіду. Але так, але я думаю, що, і я, до речі, цей сервіс бачив десь в коментах, чи на Доу, чи десь там теж його рекомендували. Якраз для цього ж. Я не пам'ятаю, де його знайшов, але, звісно, в твоєму випадку воно може нерелевантно, але за рахунок того, що зараз активно шукаю, так, то рекрутери, вони там кожного дня пишуть, ти кожного дня їм відповідаєш, і один встигає там щось зашедувати, інший не встигає, плюс деякі компанії юзають in-house, там також потрібно слоти якось заалайнити. І Calendly в моєму випадку допомагає, тому що як персональний календар, він завжди з актуальною кількістю співбесід, і вони туди кудись вписуються. А якщо ти не шукаєш, то так, це більше там якимось менеджерам потрібно. Я просто не уявляю, на що б мені, ну, під час, скажімо так, нормального життя потрібен цей сервіс. Ну, хіба що там, я не знаю, заалайнитись з друзями, щоб вони побачили, де в мене є слот, щоб попити пиво. О, я поняв, що ти хотів в Німеччину переїжджати. Це така вже по-німецьки, типу, там, ідемо по п'єм півка. Такі, да, так, давай, типу, що там, в серпні є, да, давай, в серпні, окей, все, підемо. Там в Німеччині ж грама є. Ну, попіть півка прямо на серпень вже ж.
Ну а що, всі слоти розписані, ми ж busy people. Та ні, це жарти, але насправді дійсно тут дуже часто буває, що люди, ну, букають такі штуки, що... Ну, в плані просто, да, там, типа, хтось до когось в гості хоче прийти, такі там, типа, приходьте до нас тоді-то. Все таке, окей. Оце є така штука. А Grammarly так є, вони недавно в Берліні відкрились, у мене навіть знайомий пішов туди працювати. У мене також знайомі працюють, зараз там чувак жалівся, що не зможе сходити піва попити. Але вони не хайлять зараз в Європі, вони хочуть перекрити іншу таймзону для онколу. То вони хайлять індусів? Ні, в них, якщо подивитись, в них вакансії там Канада, USA, тобто вони. А насправді, ну, ти питав про букати попити пива, якщо ви ще не веде, я не знаю, з дівчиною, дружиною, там, персональний календар, то це, блін, офігенно допомагає, там, ти знаєш, записати, коли ти будеш на стрижку підеш, там, кішку на вакцинацію і вся така фігня дрібна, там, кудись ходити з дитиною в басейн, і оце все воно в календарі відображається, і тобі потім друзі пишуть, а давайте в п'ятницю сходимо, а ми такі, а ні, у нас, типу, якийсь там. Якась активність зашкодила нас з кимось іншим, чи щось. То в тебе тепер чітка отмаза на всіх є, да? А, ще що? Не почув. Кажуть, тепер є чітка отмаза, пасни такі, ой, типа, пішли друга кудись, такі, ні-ні, в мене, бачите, тут є календар, типа, ні, нікуди не піде. Правді так і є, в мене є знайомий, я під Києвом, типу, в Березані живе, і він такий, а приїдеш на вихідні, а я вже, коротше, домовився з іншими, я не знаю, до них в гості піти, і ти такий, ні, Вітьок, а давай там через вихідні, і починається оце, а був би у нас календар, календарі, то не було б проблем. І в результаті ти їдеш з нього через рік? Ні, ну не все так погано, я ж там не менеджер якийсь, і в мене невелика родина. Не дуже багато друзів. Пора щось міняти, або більше друзів, або більше родину. Просто менеджером я предлагаю. Щоб менеджити більше календарів. Але з календарями, до речі, от в мене воно прикольно працює з всякими апоїнтментами, тому що пам'ятаю, що раніше, особливо коли це якісь там, да, там апоїнтменти до лікаря, я їх просто провтикував регулярно. От, особливо, да, там, це в Україні ти прийшов в клініку і такий, дратуті, щось тут в мене болить. Вони такі, ну окей, давай, плати гроші, і ми з тобі все полікуємо. А тут ти такий, типа, мені треба до лікаря. Він такий, да, хорошо, давай, приходь в липні. Ти такий, ну що ж. І типа, липень то окей. Але там до липня ти забудеш 10 разів, що ти записався до того лікаря. Я думав, це тільки Штати таку чудну штуку мають. У мене просто зараз батьки в Штатах, і вони ниють просто кожен божий вечір. Про те, що вони терпіти не можуть штатівську систему охорони здоров'я, і їхні записи, і те, як вони лікують. Типу, якщо ти через місяць ще не вмер, значить окей, приходь. Ну тут як? Мені здається, отака штука з записами і з довгим чеканням, вона, в принципі, всюди. Просто що в Німеччині воно як? Ну, звичайно, оця от екстрена медицина, вона існує, і вона, ну, нормальна. Ну, коротше, тобто померти тобі не дадуть. Та? Якщо там, ну, вже якась, типа, жесть, то тебе заберуть і, там, типа, зроблять те, що вони мають зробити. Але якщо це якісь там огляди, там, ну, от в моєму випадку це стоматолог, наприклад. І, типа, в тебе ж там зараз зуби не випадають? Не випадають. Це що це? Не огляд. Ну, хорошо, прийдеш, типа. Тобто це, тут проблема не в тому, що, ну, знову ж таки, для мене конкретно, проблема не в тому, що там, типа, цей апоінтмент буде через там 2 місяці. Тут проблема в тому, що це за 2 місяці я просто про нього тупо забуду, і потім буде такий, ой, і все. І ще на 3 місяці наступно запис. Так, а через 5 місяців в тебе вже зуб випав.
Ну от в мене так само. Тобто, навіть якщо добробут присилав смс, що в тебе там appointment через 3 дні, чи коли тобі буде зручно, ти просто його додаєш в календар. І там також такі мотлухи, там, замінити фільтри в осмосі, там не забути про комуналку, передати показники. Коротше, воно на перший погляд здається, що там в тебе нічого немає, що в тому календарі зберігати. А насправді, ну, тут багато чого можна напихати і потім просто не паритись на рахунок того, що ти щось забудеш зробити. Це як, ну, якась гарна звичка, бо в нас трохи швидше, ніж життя було в наших батьків, і треба багато що держати в голові. А зараз з розумними будинками, ну, можна якийсь домофон розумний повісити, і він буде тобі твій календар відображати перед виходом на вулицю. Але вже всі теми встигли обговорити, бо я щось якось пропустив початок. Ну, ми про співбесіди поговорили трохи. Та й, в принципі, і усе. Але, чесно кажучи, я не думаю, що є сенс починати нову тему, бо, по-перше, нас якось троє, а по-друге, я, чесно кажучи, да, бо всі розійшлися, і я, чесно кажучи, так заїбався минулого разу, коли я монтував ті 2 години, що я б такий, щоб так, трохи... Ти знаєш, як круто, я потім буває пропущу його, їсти десь там, типу, туди-сюди, тут це, типу, з Ірпіня в Київ, з Києва в Ірпінь, це, ну, там година стабільно. Включив собі горілочку і понеслась. Під горілочкою ругаєшся на всіх, хто катається перекотим полем по дорозі. Ну, просто кайф. Це прикольно. Це класний фідбек. Бо, так, да, говорилки вони так трохи спонтанно з'явились, але прикольно. Ну, просто вони четверг, а в мене зараз кожен четверг, це як не ретро, то ще якась галіматія на роботі. І я дуже рідко встигаю, типу, до 8-ї повернутися, а на 9-й я застаю такого, це кінець. І все. І ти такий, блін, знов все пропустив. А так ти собі хоп, подкастик пробив, і понеслося. Чесно кажучи, в мене немає якогось релігійного цього про день. Воно якось, я вже навіть не пам'ятаю, чому цей четверг. Мабуть, воно якось так, типу, от, склалось і потім просто пішло. Історично, да, так. Це склалось історично, так. Але з іншого боку, мені здається, що четвер це, типу, прикольний день якраз для такої штуки, тому що з одного боку, це вже, типу, кінець тижня, і ти якось такий більш розслаблений. Але з іншого боку, це ще й не п'ятниця, бо якось, ну, типу, в п'ятницю ввечері там, ну, знову ж таки, да, коли була корона, всі сиділи вдома, то одна справа, а зараз п'ятницю ввечері можуть бути цікавіші плани, аніж та там знову перебирати якісь там кишки тераформа. Тому якось от четвер, типу, так, норм. Якось так. Ну що тоді, я пропоную потроху закруглятись. Скажіть хоч якийсь короткий summary, я ж взагалі нічого не встиг почути. Я вже бачив, як просто звідси мазонки виходить, я такий, а. Ну, саме ряді десь такі, ходити по співбесідах хорошо, це прокачує скіл ходіння по співбесідах. От, поговорили про те, що там Віктор розказав, що чекають від інженіринг-менеджера в Канаді. Ага, от, треба переслухати. Я розказав, що чекають від, ну, точніше, да, що чекають від просто інженера в Німеччині. Це менш цікаво. От, і потім говорили про те, кого звільняють, а кого не звільняють. Ну, в плані... ну, там була дискусія про те, що от, да, там, коли в компанії скорочення, то які загалом критерії, кого скорочувати, кого не скорочувати, дійшли до того, що бізнесу, в принципі, все бізнесу треба рішати проблеми. Відповідно, той, хто рішає проблеми, того не скорочують, а хто не рішає проблеми, того скорочують. Ну, от, все, але так, я спокоюю. От, але також прийшли до того, що, ну, як мінімум, те, що Віктор розповідав, що в Канаді вже якось підспала оця от паніка, ну, якось починає так риночок оговтуватись, ну, в сенсі, що починають людей наймати більш активно, і якось вже так воно потроху-потроху роз... Ну, так, це як з ковідом, типу.
Перший рік всі в паніці, а другий рік всі такі, так, в принципі, якби, наче не вмерли, живем. Та й тим більше зняли ж цю ковідовську пандемію, то всі такі, ну, видихнули. Так що, може, це також повпливало на те, що люди почали назад повертатися. В цілому ж нічого, ну, глобального, критичного не відбулося. Трошки перерозподілилися риночки, а так... Ну, в офіс починає, все більше людей починають заставляти ходити в офіс. Мені це не подобається. Я не хочу ходити в офіс. Мені нормально, в мене офіс. У мене немає офісу взагалі. У мене найближчий офіс в Франції. Мене не заставлять їхати в офіс. Мене ніхто не пустив в Францію, в принципі. Але так, да, в нас теж є таке, типу, що там декілька днів на офіс. Всі починаються з декілька днів, а потім, типу, сиди в офісі, не вилазь світ. Мені ще не подобається, що Берлін же здоровий. І, типа, ну, коротше, я живу в такому районі, де офісів не так вже і багато, ну, саме айтішних якихось. І мені от в ті от містяки, де якраз їх багато, їхати десь годинку. Я такий... То у мене і робота до тих, хто ближче. Ні, то поки що я працюю собі ремоут, тому мій офіс – це кімната в квартирі. І мене це повністю влаштовує. Або переїжджай туди, де офіси. Але ні, це взагалі мій варіант. Офіси обично там, де жити невозможно. Ну, понятно. Ну, коротше, о, ось, от я Вітя вернувся. Вітіну тему про Канаду треба переслухати обов'язково. То ти попитай, там трохи помінялося, може? Це було дуже давно. Кого попитати? Куди? Мене можеш спитати, можеш... Черепашку спитати. Та черепашка обично злий завжди. Його щось питати, в нього там під бедмут попадеш, і він тобі нічого не розкаже. Так і ми про тему, яку ти розповідав буквально півгодини тому. Ну, да. Типу, то, що було сьогодні, я просто пропустив, і я, типу, хочу переслухати тоді подкастом. А, ну, лідкод. Лідкод, системний дизайн. І вперед. А божечки. Системний. А, кстати, да, системний дизайн досить цікаво. Є GoGoByte, здається, канальчик, де такі, типу, базові штуки дизайну розповідаються, типу, як воно працює, для чого воно потрібно, досить зрозумілою мовою. Ну, типу, викладач. Так, GoGoByte класний. І в них, до речі, є Substack, на який можна підписатись і отримувати спам на пошту, і плюс потім читати це, ну, як змогти знайти це все в одному місці. Да. Ну, просто я випадково на них якось попав, і прям, ну, коротко, типу, стисло, але, ну, по суті, ой, в мене мої прокинувся. Так, ну, все, було вас разом спілкуватися. То ми так тут і збираємося з хлопцями. То в нас як трохи всі стали доросліші, всіх діти. Тобто на пиво ми тепер можемо зібратися тільки десь там о 9 вечора, коли всі діти вже лягли спати, і тільки тоді можна поспілкуватись нормально. Оце Андрій якраз розповідав про цей сервіс, про календарі, і що вже всі дорослі, і не вкотре треба збиратись з інвайтами в календар. Ну, ви смієтесь, але ми, наприклад, тут з друзями саме так і узгоджуємо, де коли ми як можемо зібратися всі разом. Бо, наприклад, там десь перетнути, щоб всі там були наявні, ніхто не спав, все було добре, це просто капець якийсь. Ні, так ми не шуткуємо. Ну, типу, це от буквально за 10 хвилин до того, як ти назад приєднався, обговорювали цю тему. І так. А то знаєш, от в Україні якось планування заздалегідь, воно не прийнято в персональному житті. Тобто зазвичай в роботі там ще календар є якийсь там SharePoint або там щось інше. Але в персональному житті, ну там в неділю зберемось, так? Тут нормальне явище, що в тебе там через 3 місяці ми їдемо на кемпінг. Через там 7 місяців в дитини якийсь там івент. От там нас запросили на день народження, там туди-сюди. Ти так відкриваєш на місяць вперед, а в тебе там вже забукано було 5 місяців тому, 6 місяців тому.
Так, так. Це саме в Німеччині так само. Не знаю, з одного боку, знаєш, воно може здаватись таким, типу, більш формальним, що ли, знаєш, ну якось так, типу, але. А може, ми просто старіємо, і тому ти такий вже так, краще воно буде в календарі, аніж про це забудемо. Краще просто збиратись формально, ніж не збиратись зовсім. Це правда. Так, так. Так і є. Ну, знову ж таки, знаєш, по світу розкидало людей. Хоча мені тут деякі ситуації, наприклад, в мене тут є товариш, з яким ми в Києві дружили 15 років тому, так? А потім ми тут поряд в Канаді живемо і вже там в гості один до одного ходимо, товаришуємо. В знайомої вона сюди приїхала 3 роки тому через Штати, і сюди приїхав її колега з Миколаєва, з яким вона там працювала 15 років тому в Миколаєві. Ну таке, тобто народ, знаєш, так збирається, перебирається потроху. Як хтось каже, все буде Канада. То у вас там холодно? Не знаю, плюс 21 сьогодні. Ні, ну це сьогодні, так зазвичай. В мене зі школи один чувак, він... Мені здається, що він в Калгарі, але я не буду... Але я не певен. От, він там щось поїхав, була зима, і там був якийсь там лютий мінус. Так в Канаді може нормальний мінус зі сніжком, а коли ти взимку прилітаєш до Мюнхена і йде дощ, то якось воно не дуже зима сприймається. Так, так. Це в мене подруга переїжджала з Барселони в Амстердам, і в неї прямо на співбесіді спитали, чи окей вам буде з сонячної Барселони переїхати в Амстердам. Що там немає сонця в Амстердамі, там же наче досить сонячна погода. Ну воно там як в Берліні, воно є, але лімітовано дуже сильно. Мені ще здавалося, що Амстердам це типу як південь в UK, бо там також досить непогано з погодою. Не знаю, це є приказки, що коли зустрічаються два голландця, вони завжди хуєсосять погоду. Це, типу, такий, знаєш, як це, conversation breaker. Але я не знаю, я не голландець. Окей, я вже буду потроху закруглятись. Ну, як показує практика, десь за тиждень мене займає все це змонтувати і викласти. От, і... Ну і все. І ще такий, типу, міні-форшедовінг. Я майже закінчив робити опросничок по кубернетісу. Я вже майже закінчив оброблювати результати. Сподіваюся, що скоро запощу. А хату по кобрі ти ще не закінчив? Теж це мав бути якийсь... Ой, блін, це... Айдіс. Я його це прям... Я скоро її сам розберусь. Прям в серденьку. Я ж прям жду. Прям по-живому. Це було прям по-живому. Сорі, я якось... Треба зібрати чехли, але якось це важко. От. Ну це там, якщо що, Ганяпут, там воно буде готово. Так. Так воно ж все буде в каналі, тому ну, там, ти бачиш, що несеться в тому каналі постійно? Ні, там, я маю на увазі в групі. Мільйон подій, що там, що тут, постійно щось відбувається, в кого десь щось падає, хтось постмонтельний пише, там якісь конференції відбуваються, якісь записи, ще щось, ну, типу, там, івентів просто, не знаю, я пам'ятаю, в 16-му році ти за місяць отримував 3 івенти, зараз ти в день отримуєш 4. Ні, ну, слухай, насправді, якщо брати канал, саме який, от, ну, телеграм-канал, я намагаюся так десь не більше, ніж раз на день щось постить, тому що так, і інакше це перетворюється просто в кашу. Але іноді бувають такі дні, коли просто впадло, і тоді, от як сьогодні і вчора, наприклад, тоді взагалі нічого не пощу. Тому я якраз не можу сказати, що Китопс такий, типу, супер спамний канал. Просто не завжди ж є час типу, за це взятися, і ти просто потім забуваєш про то, і все. А потім такий, ой, я десь на це мало бути, і там такий, мільйон всього відбулося вже.
Дуже рекомендую сервіс Pocket, називається, для типу, цього відкладеного читання, в якій можна зберігати веб-сторінки і потім в ньому читати. Я з другого разу тільки зміг їм користуватися. Ну, як з другого разу, я колись його давно пробував, але окрім того, щоб зберігати, потрібно ще його відкривати і з нього щось читати. І оцей от момент такий, типу, questionable, тому що в перший раз він в мене просто перетворився на помийку якихось, не знаєш, такий, типу, цвинтар непрочитаних статей, куди ти щось закидуєш і потім ніколи не відкриваєш. А цього разу якось, бо в мене все було в відкритих вкладках, в мене було там ще, не знаю, пару сотень відкритих вкладок на кожному девайсі, і в якийсь момент це стало unmanageable, і я попереносив це все в цей pocket, поставив теги, і воно стало набагато більш manageable. От. І якраз оті всі статті, які я пощу в GitOps, дуже високу долю ймовірності вони побували в моєму покеті, тому що так, іноді буває, якщо особливо, якщо це якийсь типу постмортем, який от прямо зараз вийшов, чи щось таке, тоді буває воно прямотоком. Да? Ти там знайшов десь його в Твіттері, чи на Reddit, чи там будь-де, швиденько пройшов, такий, о, прикольно, треба запостити, і постиш. Але такі якісь там інші статті, то скоріш за все це десь із покета виловлено. Ну і ще так, і ще, мабуть, мені здається, почав трохи рідше постити, тому що я почав читати те, що я пощу. Це такий дуже смішний факт. Але я пам'ятаю, в якомусь чи 17-му, чи 18-му році такий, типу, була якась така от думка, що о, треба ж, типу, це ж канал, це ж як медіа, треба, щоб, типу, був контент, треба щось туди кидати. І іноді бувало таке, що ти там, знаєш, там, просто, типу, бачиш якийсь, типу, залайканий пост, як там, як зробити щось в ажур. Ти такий, о, типу, ажур, пофіг, я нічого не знаю про ажур, але треба ж запостити. І воно з одного боку, типу, ок, тому що, ну, блін, да, неможливо все знати, і можливо, є люди, які там працюють з ажуром, і для них це, типу, ця новина буде актуальна. Вони такі, о, типу, вам почитають, їм буде корисно. Але з іншого боку, да, це перетворюється на якусь, типу, ці от кролячі забіги, і дійсно контента дуже багато, тому хочеться якось навпаки, типу, призупинитись і ділитись тим, що тобі цікаво. От, якось так. Є екстеншн для Chrome, який дозволяє тобі твою вкладку відкласти, почитати там на тиждень, або до вихідних, або до вечора, чи щось таке. І вона просто потім, ти її закриваєш, вона закривається, вона вилазить потім і ти читаєш. Ну, тобто я замість покету оце юзав. А в мене в Firefox. Тому то й таке. Ні, мені подобається, насправді, що мені найбільше подобається в покеті, це те, що він же ж кросдевайсний, да, і відповідно я можу знайти якусь статтю, там, не знаю, там, читати, щось там, знаєш, скролять Twitter на телефоні, побачить якусь статтю з телефону і не дуже зручно читати, або там я не хочу її зараз читати, її просто одразу відправляю в покет, і потім я її можу почитати на планшеті, на якому набагато це зручніше робити, а потім я там прочитав на планшеті, такий думаю, о, прикольна стаття, треба запостити в канал, да? Окей, на планшеті, можливо, не так зручно набирати там, ну, сам текст для поста в каналі, і там, знаєш, там, потім, коли ти за компом, ти так само в компі відкриваєш покет, знаходиш ту статтю, закидаєш в канал, спокійно собі клавіатурою набираєш текст, і типу прям сказка, пушка-ракета. Здається, в Safari дуже давно був список для читання, який мог видавати ці статті без всяких там ощущень. Мені здається, воно в всіх плюс-мінус є. Мені здається, в Firefox теж щось таке є. Мені здається, нещодавно з'явилось щось подібне. Так, ну що ж, анонс, який поробив, тему заплановано сьогодні обговорили, тому я думаю, що можна потроху згортатись. А, єдиний ще один момент. Я це ще в групу напишу, але таке відчуття, що, типа, є сенс робити говорилки десь там раз на три тижні. Бо я раніше намагався робити раз на два тижні, але в реальності воно так не виходить. Та й я не думаю, що
це буде супер актуально. Ну, бо я не думаю, що там типу, раз на два тижні прям з'являється якась типу, тема, яку хочеться обговорити. Плюс знову ж таки, да, там всі дорослі люди, і не завжди є час і натхнення дві години спілкуватись в Телеграмі ввечері. От. Тому я думаю, що я так спробую робити десь раз на три тижні, ну бо це більш реалістично. Окей, тоді. Все, я стопую запис. І, да. Дякую, що прийшов. До нових зустрічей.